день. Показую, який звіздобув наш президент і чого варті його слова. Ну, я розказую про його програму «Мільярд дерев, зелена країна», яку він звіздобулив 2-3 роки, до цієї пори по ній звіздобульствують. І про людей рукожопих, які він доручив це робити. Ну, одна неміч сказала, такі самі немічі за ним виконують його обіцянки. Це мільярд дерев у виконанні Південного офісу, де керує злодій Ткач. Ой, кажу Ткач. Ну, Ткач теж там керує. Грицай, той, що вкрав 15 мільйонів на Волині і втік в Ніколаїв. От, а це їхня робота. Конкретно це Ізмаїльський лісгосп. Ізмаїльський. Тут теж керує якийсь повний довбур, типа, говорять там, не хочеться колхозників. Ну, не знаю, десь він там із тих країв, чи якийсь базарник, чи хто він там, чи чебан. Ну, подивіться по роботі, по цій роботі, що можна судити, яка в нього професія, в цього ізмаїльського директора на лісового господарства. Ви бачите, отут десь 10 гектарів культур, вони числяться, сюди вклали гроші, тут орали, вон я стою на таких ритвинах від плуга, де орали, де не орали, тут, бачите, отакий степ, оце щось захопили, не зрозуміло, а це їхня робота, ви бачите тут дерева, це бідолаги 2 роки садили, виконували 2 роки указівку цього брехуна Зеленського. Ну, давайте подивимося, чи є тут якісь дерева, чи немає. Пройшовши метрів 50, я знайшов 3 дерева. Раз, 2, 3. О, там далі 4. Далі знову 50 метрів, я нічого не бачу. Ну, який піп, така й молитва. Який звіздобул Зеленський, його команда цих придурків, зе-команда. Ну, брехуни, цирк. 95-й квартал. От ви всі сміялись на 95-м кварталом. Ну, тепер подивіться на президента. Отам яйцями стучать по роялю. Оце що він може. А, ну, звіздеть, звісно, може це бидло. Робить тут нічого не може. І, звісно, в нього такі виконавці. Отут на півдні прислали ось ще одне дерево. Злодія, який на Волині вкрав, зараз продовжує красти. Дивіться, тут ні догляду, нічого. Тут тільки я бачу старе гавно коров'яче і все. Його, очевидно, чи з'їли частину. Ну, взагалі тут ніхто не доглядував. Тобто, це, знаєте, як родили і викинули на помойку. Та життя, дитя виросте чи ні. Якщо воно Мауглі попало хоч до обіз'яни, то там може його викормити. Але ж те дитя, цей ліс попав у руки не до обіз'яни. Гірше, вона до рукожопих лісників попала. Це бидло, я впевнений, що провело тут догляди, списало бензин, соляру, але нічого тут не робило. Тому воно заросло бур'янами, було понівечено коровами і пропало. Це результат роботи 2 років. 2 років. Дивіться, це конкретно Саратське лісництво, 19-й квартал, здається, 18-й чи 19-й. От. Бачите, от це дерево, дивіться, воно то стоїть, але воно мертве. Може і не мертве, зараз побачу. Мертве. Бачите, не є вже. Видно, на перший рік воно, видно, прийнялося, але на другий рік не фатило. От де-не-де є, бачите, через 5-10 метрів є. А де і через 20 метрів немає. От іду, ні одного не бачу. Тільки канави від того, що вони рили плугом. Ну і бур'яни, я вам скажу, дивіться, місцями до 2 метрів бур'яни. Оце така культура, тобто повне безкультур'я. Ці сучасні лісники, цей болховець, це брехло, нероба,
професійна свиня, і він гірше свині. Для нього свиней обізвати, це я ще, мені жалко свиню, бо Болховець – це не свиня, це повний урод. Так само, як і стрілець, і як 95-й квартал от наступив на дерево. Бачите? Бачите? От воно є, але воно висохло, висохло, штурпак залишився. Гівно влада, гівно президент, гівно Зеленський, гівно стрілець. Ну дивіться, дивіться, оце їхні культури, це їхня програма «Мільярд дерев». Зелена Україна. Відчуваєте тут? Страх, жах. Оце, бачите, 19-й квартал, 5-й відділ. Лісові культури тут 21-го і поряд 22-го року. Двох років минулі і позаминулі. Тобто тут двохрічна, закопана двохрічна програма «Зелена Україна». Украдена. Сфальсифікована. Злодії, що ви хочете. Злодії-лісники, злодій-президент. Гівно президент, пише його. Я, вибачте, ніяке слово мені йому не підходить, тільки гавно. Зелене, просте гавно. І його команда 95-та уродів. Це їхня робота. Все, до побачення.